В ефірі інформаційна програма «Очі». Вітаю. Рашисти обстріляли портову і цивільну інфраструктуру Одеси та Миколаєва. Після оголошення Росією, що та призупиняє участь у зерновій угоді, Міністерство оборони України зробило заяву. Воно попереджає, що з 21 липня всі кораблі, що прямують в російські та в окуповані українські порти, є потенційними цілями. Їх вважатимуть такими, що перевозять військову техніку з відповідними ризиками. А американський актор Джордж Клуні закликав світову спільноту знищити терористичну організацію «Вагнер», про події, які вже стали історією далі. Цієї ночі ворог вдарив по декількох житлових будинках у Миколаєві. Зруйновано десятки квартир, майже два десятки людей постраждало, серед них п'ятеро діток. Відомо про двох загиблих, завали ще розбирають. Росіяни також атакували портову та цивільну інфраструктуру у Одесі. Знищені деякі будівлі і навіть дитячі ясла. У Дніпрі затримали посадовицю «Укрзалізниці», яка доповідала росіянам інформацію про локації розташування підрозділів сил оборони. Ці дані ворог використовував для підготовки ракетних ударів в області. Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми. Тим часом горить в окупованому Маріуполі дворець культури металургів. Причина займання невідома. На цьому відео можна побачити, як бригада Національної гвардії «Карадаг» застосовує установки для розмінування перед штурмом на Запорізькому напрямку. Реактивною системою залпового вогню «Ураган» наші військові успішно б'ють по позиціях російської армії. Щодня українські воїни закріплюють свої знання на тренуваннях. Фото з навчань 92-ї бригади імені Івана Сірка. Духовна сила, предстоятель ПЦУ Блаженніший Епіфаній вручив мандати капеланам Держприкордонслужби. Відібрані кандидати пройшли підготовку з психології. Капелани займатимуться духовною підтримкою прикордонників на передовій та в тилу. Місце нового відліку. Хтось повертається з фронту, хтось тільки прямує. Фоторепортаж з вокзалу в Краматорську. Плече до плеча. Тернополяни відремонтували перші 23 будинки, які зруйнували російські терористи на Херсонщині. Попереду ще чимало роботи, але... Ми хочемо бути пліч-опліч разом з людьми, яким ми приїхали допомогти. З будинку в Миколаєві, куди прилетіла ракета, врятували маленьке кошеня, котика. Нагодували, його власник вижив, тож з білобоким кошенятком все буде гаразд. Ще в одного чотирилапика сьогодні день народження, а саме в хвостатого українського сапера-патрона. Йому 4 рочки. У лавах ЗСУ він боровся за кроки України до перемоги. Та коли підірвався на міні, боротьбу розпочали лікарі вже за його кроки. 28-річний Богдан Стретюк – один із тих, хто пішов на фронт у перший день повномасштабного вторгнення. Чоловік спочатку захищав столицю, потім знищував окупантів на Донеччині та Харківщині. Важке мінно-вибухове поранення захисник отримав біля Ізюма. Того дня разом з побратимами Богдан вирушив на штурм ворожих позицій. Пішов першим, адже був найбільш досвідченим серед товаришів. Я пройшов через наше мінне поле, і при підході до їхньої нори я просто підірвався на міні. Виявилось далі, що їх там не залишилось просто. Наша арта відпрацювала по них, вони відійшли і, відходячи, просто замінували ці підходи до своїх норок. Чоловіка врятували його побратими, доставили до стабілізаційного пункту. Далі на бійця чекали шпиталі Покровська та Дніпра. Одну ногу довелося ампутувати, а за іншу кінцівку боролися вже львівські медики. До центру «Незламні» Богдана привезли у важкому стані із зараженням крові. Йому виконали складну мікрохірургічну реконструктивну операцію методом «Фріфлеп». Дослівно означає «вільний клапоть». Великий м'яз, який розташований на спині, пересаджується на оголену частину кістки і закриває собою весь цей величезний дефект. Також потім пересаджується шкіра, але найскладніший момент цієї операції – це те, що для її виконання потрібно сполучити, виділити та сполучити наддрібні судини розміром до 1 міліметру. Операція була тривала. За кінцівку Богдана боролися 12 годин. На щастя, усе минуло успішно.
Після операції минуло вже 3 місяці, і тепер лікарі точно впевнені, що праву ногу Богдана вдалося зберегти. Зараз пацієнт проходить реабілітацію та готується до протезування лівої кінцівки. Після відновлення захисник збирається повернутися на фронт. Не більше 30 поїздок на місяць. Такі обмеження запровадила Стрийська міська рада щодо пенсіонерів, у яких раніше був безлімітний безкоштовний проїзд у міських та приміських маршрутах. Кого стосуватиметься нововведення, чому їх запровадили та чи є таке рішення юридично грамотним, розкаже Марина Венцурик. Стрийщина однією з перших на Львівщині запровадила електронний квиток, маючи який пільговики можуть їздити у міському та приміському громадському транспорті безкоштовно. Та згідно з рішенням Стрийської міської ради від 13 липня цього року, пенсіонерам за віком доведеться чітко лічити пільгові поїздки. Адже якщо вони перевищать ліміт, себто 30 поїздок, доведеться платити. Усе задля економії бюджету громади, запевняє керівництво. 30 поїздок – це є перший крок. Можливо, буде і пізніше зменшено. У нас є підписано з нашим перевізником угода. Тобто ми йому відшкодування будемо робити в порядку 30 мільйонів в рік. Нас переконують, що такі рішення – це своєрідний спосіб дисциплінування пенсіонерів, а не обмеження їхніх прав. Я вважаю, що то не є, є обмеження прав пенсіонерів взагалі. Бо закон, в принципі, говорить, на кожний орган місцевого самоврядування приймає сам рішення. Були зловживання, були такі пасажири, які їздили і по 100 раз, і по 150 раз. Ми в кінцевому результаті ті карточки блокували, а для того, щоб навести відповідний належний облік, ми ввели з нашими депутатами кількість поїздок 30 разів. Про нові обмеження Стрийської міської ради щодо пільгового проїзду пенсіонери вже знають. Щоправда, ставляться до таких змін неоднозначно. Я часто не їжджу, то мені забагато того. Кожен день куди пенсіонери буде їхати? Тих пенсіонерів їх так обдирають, а пенсія мізерна, розумієте? І вони вже так єдні виживають, а їх ще взагалі ставити умови, хоча що вижити. Добре, що для них є поїздки. Їздять на шикарних машинах та й мають зарплати по 150 тисяч. А нам додають 8 гривень чи 80 копійок. Віра Наконечна нововведеннями міської ради обурена. Каже, що має проблеми з серцем, тож доводиться дуже часто їздити в лікарню. Мені вже дзвонили додому і кажуть, де ви так їздите на день туди і назад? Я кажу, ні, їду в лікарню до Морщина, з Морщина їду, кажу, до вокзалу забрати, відвезти до хати. Водії маршруток кажуть, що більшість пасажирів – пільговики. Зокрема, пенсіонерів на день може їхати 150-100. Тепер же майже 16 тисяч пенсіонерів за віком у 100-тисячній громаді Стрия матимуть лише 30 пільгових поїздок на місяць. Адвокат Ярослав Жукровський вважає це рішення міської влади незаконним. Є постанова Кабінету міністрів. Вона гарантувала право для такої категорії громадян, як пенсіонери за віком, безоплатно користуватись громадським транспортом. Міська рада має знаходити кошти для компенсації відповідних пільг. Те, що вона не має цих коштів, це не означає, що вона може звужувати, обмежувати, коригувати гарантовані права людини. Якщо оскаржити відповідне рішення в судовому порядку, то безумовно шанси виграти цю судову справу дуже і дуже великі. Зауважу, що рішення депутатів Стрийської міської ради набирає чинності з 1 серпня. Марина Венцурик, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі». Додам, що це не перше неоднозначне рішення у Стрию. 2021 року із фразою «Вами пишається громада міста» Стрийводоканал оприлюднив адреси проживання боржників, заводу та суми їхнього боргу на бігбордах. Завершилась історія штрафом директору підприємства за розголошення персональних даних. Народжувала у Львові, а вакцинувати сина змушена на Івано-Франківщині. У Львівській області брак вакцини БЦЖ – препаратом, який створює імунітет від туберкульозу. Регіон був забезпечений лише на 25% від потрібної кількості. Тому зараз жодної дози захисту від недуги у кабінетах щеплень не знайти. Вони є лише у 6 пологових на всю Львівщину і то на залишках.
Наша колега, журналістка Марина Герун-Пітиляк, показує щоденник щеплень свого новонародженого синочка Тесея. У перші дні життя малюку мали вколоти дві вакцини. Від гепатиту Б ми бачимо в другий день народження, йому вкололи, а від туберкульозу – порожні клітинки. Пусті вони через те, що у львівському перинатальному вакцина БЦЖ закінчилась. Немає захисного препарату нині ні в місцевих державних чи приватних поліклініках. Залишилися буквально 6 закладів охорони здоров'я, тобто 6 пологових будинків, які на сьогоднішній день продовжують надавати послуги з вакцинації дітей проти туберкульозу. Але й у тих медзакладах вакцини залишилось небагато, тож новонародженим у інших пологових її не колять. Пройде місяць, і якщо не надійде наступна партія з Міністерства охорони здоров'я України, то ці теж залишки вичерпаються. Тому свого синочка новоспечена мама повезла вакцинувати в іншу область. Вакцину від БЦЖ потрібно вколоти до 2 місяців. Так як на місяці 2 тижні, то залишається дуже мало часу. В іншому випадку, якщо ми це не зробимо до 2 місяців, треба буде робити манту. А манту – це не є жива вакцина, яка захищає дитину. Це просто як діагностичний тест. Коли вакцина від туберкульозу з'явиться на Львівщині, медики не знають. Може, через тиждень, може – через місяць. Згідно інформації, яку я маю, то вакцина вже є в Україні, але ще є безліч процедур стосовно документального оформлення, перш ніж вона може поїхати в регіон. Щоб мрії збувались, їх варто озвучувати. Нещодавно ми розповідали вам про Анну Марію Герман, маленьку співачку та бандуристку, яка назбирала більше 1,5 мільйона гривень для ЗСУ. Про благородний вчинок незрячої артистки із новин дізнався співак Михайло Хома і вирішив записати із нею пісню. Зустріч Михайла та Анни Марії припала на день народження дівчинки. Співак розповів, що він розчулився до сліз, коли почув про бажання малечі побачити дідзя. І одразу, втамувавши емоції, почав шукати контакти та домовлятись про запис пісні із юною волонтеркою. Я дуже захотів пісню «Ліхтарики» подарувати їй. Я не знав, що з нею робити, але от для неї вона дуже пасує. Там є такі гарні слова. «Ліхтарики запалюють там світло, щоб бачити людей серед людей». І якраз це про неї. Додам, пісня Михайла та Анни Марії майже готова. Залишилось лише записати голос співака та звести звук. І тоді музичний твір зможуть почути усі охочі. Це всі новини на сьогодні. Хочу вас попередити, що завтра програма «Очі» виходитиме в ефір без ведучих, адже нашу студію оновлюватимуть. Ми ж з вами побачимось вже у понеділок, звично, о 21:00. До зустрічі!